Друзі, всім привіт! Ви на каналі Центру протидії корупції. Мене звати Вікторія, я комунікаційниця ЦПК. І сьогодні ми з нашим юристом Романом Вербовським поговоримо про справу голови антимонопольного комітету Павла Кириленка. Чому ми взагалі сьогодні про неї говоримо? Тому що сьогодні, 28 серпня, Рома був на засіданні. Приніс нам звісточку, що суддя ВАКС Воронько не взяв Кириленка під варту, але встановив, ну, на нашу думку, не таку велику заставу у 30 мільйонів гривень. Сьогодні, власне, про це поговоримо. Взагалі розберемо, в чому його звинувачують. Ром, привіт. Привіт. В чому ж звинувачують, власне, Павла Кириленка? Кириленка підозрює в тому, що він під час свого перебування на посаді голови Донецької облдержадміністрації згодом і обласної військової державної це до того, як він був головою антимонопольного комітету. Так, це з 21 по 23 рік. Угу. Його підозрюють у незаконному збагаченні на 56 мільйонів гривень і декларуванні недостовірної інформації. Що він придбав на ці гроші, якщо є така інформація? Він придбав 7 квартир в Києві і в Ужгороді. Це елітна нерухомість. Також він придбав 2 земельні ділянки і 1 будинок. Угу. Там ще гаражні бокси і ряд нежитлових приміщень, понад 190 квадратів. І це виходить тільки, ну, те майно, яке він записав на себе, правильно? Я розумію, чи як? Ні, це те майно, яке записано на його родичів. Угу. А як він, ну, точніше, на родичів його дружини. Ага. Тесть, теща, правильно? Так. Що він казав? Ну, звідки ці гроші? Зокрема, якщо говорити про квартиру на Оболоні, 190 квадратів, ціна її 265 тисяч доларів, якщо я не помиляюсь. Він розповідав про те, що бабуся дружини придбала цю квартиру за гроші, яка вона отримала від продажу акції заводу «Стирол», який знаходився в тимчасово окупованій Горлівці зараз. Вона в 90-х роках придбала акції, потім згодом їх вигідно перепродала за 40 тисяч доларів. Далі вони їх нібито реінвестували в різний бізнес. І загалом грошей у них було дуже багато за версією і Кириленка, і його тестя. Але там був такий момент, що сім'я почала закуповувати все це майно не в 90-х роках і там не пізніше, а саме тоді, коли Кириленко став головою облдержадміністрації Донецької області. Так, виходить, що так. Цікаве співпадіння чи не співпадіння. І коли ж все-таки йому повідомили про підозру, я так розумію, в цьому році, так? Так, повідомили про підозру йому декілька тижнів тому. Угу. І потім ще декілька тижнів розглядали цю справу. Тут взагалі не зрозуміло, суддя постійно відкладався, нібито він зайнятий був. Прокурор на першому засіданні каже, так у вас на наступний день півдня вільних. Він каже, та ні, в мене я зайнятий. КПК передбачений розгляд такого клопотання протягом 72 годин. Воронько затягував. До скількох в результаті? 4 засідання було. Угу. 4 засідання, 2 тижні. 2 тижні в результаті. Угу. По суті, затягувало, так? Ну, я не розумію мети цього затягування. Угу. В принципі, якщо чесно, цей суддя часто так розглядає справи, він може розглядати і по півроку подібні справи, якщо чесно. Угу. Тут варто згадати, що нещодавно саме цей слідчий суддя Воронько, він скасував підозру Грановського, якого підозрюють у завданні збитків Одеському припортовому заводі, здається, там на 83 мільйони гривень. Ну, тобто, зрозуміло, що це не якийсь такий одиничний випадок. Так. Це саме суддя ВАКС Воронько. Так. Нагадаю. Угу. Ти сьогодні був якраз на засіданні, де його не посадили під варту, де йому призначили заставу. А розкажи, будь ласка, чи було щось цікаве, що з'ясувалося на тому засіданні? Зокрема, під час цих засідань прокурор доводила те, що у родичів не було таких грошей, навіть якщо казати про ці 40 тисяч доларів, які нібито отримала бабуся дружини Кириленка, то прокурор розповідала, що у них були значні витрати протягом 90-х, 2000-х років. Тобто, що вони витратили, по суті, ці гроші? Да. І тут, якщо навіть говорити, то одне тільки нежитлове приміщення коштувало 11 мільйонів гривень. Це в рази більше за 40 тисяч доларів при будь-якому курсі. Що ще? Також саме дружина Кириленка
вона домовлялася про перегляди приміщень, вона їздила зі своїми батьками переглядати ці приміщення, вона зі своєю мамою погоджувала купляти ці приміщення чи ні. Але записані деякі з цих приміщень на бабусю дружини. Так, на бабусі дружини записана квартира 190 квадратів на столичній оболоні. Ще вона придбавала нежитлове приміщення за 11 мільйонів гривень, але в той же день, коли вона його придбала, вона його переписала на свою доньку, Тещу Кириленка. При цьому деяких продавців, Алла Кириленко, дружина, так, вона попереджала деяких продавців, що майно буде оформитись не на неї, не на чоловіка, а на інших осіб. Ще я знаю, що з цією справою якось пов'язали одну з екс-судей Печерського суду, правильно? Так. Під час судового засідання прокурор повідомила, що в рамках іншого провадження у екс-судді Печерського суду Віти Бортницької вилучили телефон, на якому була переписка з невідомою особою, вони не знають, хто це був, і там містились файли, в яких була інформація щодо цього провадження. Там були різні рекомендації з приводу того, як спотворити докази, що говорити, так, сформувати найбільш достовірну версію. Також там містились рекомендації, типу, дружина, теща, купити нові телефони, знайти, хто може дати позику. На деяку нерухомість батьки дружини Кириленка нібито позичали гроші. То вони позичили 800 тисяч доларів. Але в чому нюанс? Ці гроші вони ніколи не позичали. Так стверджує слідство. Оскільки саме от в цих от довідках міститься інформація, знайти людину, яка могла позичити гроші. Крім того, в одній з переписок мама Кириленко Алли питає, можеш скинути мені номер цієї людини? Тобто вона її навіть не знала. Договір позики уклали заднім числом. Ну, тобто підлаштували, по суті, цю оповідь під якусь легенду, яку вони придумали. Так, і тут варто також зазначити, що Віта Бортницька не вперше вже засвітилась як такий собі консультант. Вона засвітилась під час одного засідання, коли обирали запобіжний захід забудовнику Купстирі, який надавав хабар Кубракову, колишньому віце-прем'єр-міністру з інфраструктури Кубракову. Він теж їй нібито надавав якісь довідки. Правда, вона тоді стверджувала, що вона їх поклала в бардачок машини і навіть їх не читала. Слабо в це віриться, якщо чесно. 7 серпня детектив приходить до нотаріуса, проводить допит. Після чого нотаріус дзвонить Кириленко Аллі по прямій зв'язі, тобто не через месенджер, тобто їх могли підслуховувати. Кириленко Алла пише чоловікові, нотаріус дзвонить по прямій лінії. Кириленко присилає це повідомлення заступнику міністра юстиції з питань виконавчої служби Андрію Гайченко. Той відповідає, ща сорі, як малі діти, блін. Ці нотаріуси, у них друга реальність. За версією слідства, Кириленко міг звернутися до цього заступника міністра, щоб той повпливав на нотаріуса. Можливо, щоб та дала неправдиві свідчення чи ще щось. Був такий цікавий момент. Під час допиту тестя Кириленка він настоював на тому, що ці гроші, за які вони купляли нерухомість, вони повністю заробили самі. Це чисто їхні кошти. Але якщо вірити цій версії, тільки на малині вони заробили 300 тисяч доларів. Виходить, що так. І реінвестовували ці там гроші вже якось, за їхньою логікою. Варто також зазначити, що навіть те, що Воронько застосував запобіжний захід у вигляді застави, а не арешту, це свідчить про те, що підозра обґрунтована. Прокурор довела свою позицію про те, що існує обґрунтований сумнів про те, що людина могла вчинити цей злочин. Угу. Ну і попри це, все одно, знаючи, Верховна Рада нічого не ініціює і президент. Президент не ініціює. Тут, як на мене, відповідальність президента. Коли прокурор оголошувала певні ризики, це знищення доказів, спотворення доказів. Це ми вже проговорили про те, що він свою версію подій консультувався з суддею, як йому правильно свою версію подій створити, які докази йому необхідно створити. Прокурор обґрунтовувала те, що він може втекти, переховуватися від слідства. І тут Кириленко казав, що я не можу переховуватися від слідства, бо я голова антимонопольного комітету, мені для того, щоб видати наказ на моє відрядження, треба погодження Кабінету міністрів. З останніх новин ми бачимо, що люди виїжджають як хочуть.
Ну, тим, да, паче, на прикладі Дмитрука. Наприклад, нардепа Ярослава Дубневича. Виїжджали голови Нацбанку, голова фонду держмайна також виїхав, і їм не завадило те, що вони перебувають на посаді, їм теж треба погодження якесь. Зрозуміло, що це просто якась маніпуляція, щоб уникнути зобов'язань, по суті, так? Так. Щоб суд не накладав, я і так тут буду. Так. Прокурор вже заявив, що він буде подавати апеляцію, і тут вже всі сподівання на суд апеляційної інстанції. Тоді будемо дивитися по ходу, ти будеш слідкувати з колегами і будеш інформувати нас про апдейти. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ми там набагато швидше і набагато більше розписуємо про справи і апдейти по кожному засіданню. Дуже, Ром, дякую, що розповів сьогодні про це. Це важливо. Якщо хочете почути про якусь справу, то, будь ласка, пишіть нам в коментарі, і ми обов'язково знімемо про це відео. Бувайте!